1 вересня, День знань. Дуже красива нова школа. І все чистенько, гарно. Колишня школа за проєктом Сластіона знаходиться в колишньому селі Брісі. Зараз це масив Брісі, місто Заводське. А от вона знаходиться в такому стані, що її ми майже не бачимо практично. Однак ми точно знаємо, що вона знаходиться тут. Зараз тут знаходиться Заводська міська бібліотека номер 2. Отже, ну, принаймні воно тут є, все чинно зберігається в такому гарному стані. Дуже гарний. Навіть розпорядок дня тут є. Так, ну це котельна вже прибудована пізніше трішки, ніж сама будівля Сластіонівської школи. Це, я так розумію, були класи початкові тут у школі ще, коли Брісіни були приєднані до Заводського. Ну, на жаль, вона зараз тут не ухожена трішечки. О, але мова про що? Саме в цих школах все було продумано настільки, що ми заходили в школу і оцього шуму, гулу не було там. Поїхали далі. Знаходимося зараз в селі Млини. Вона знаходиться в доволі таки непоганому стані, до того ж вона зараз діюча школа. Зверніть увагу, на криші немає башточок. Як говорили, в Лофицькому районі був такий керівник, який ці башточки, які нагадують церкви, чомусь вирішив і наказав познімати церкви на школах. Башточки, які нагадували їм церкви. Ну, що в нас в голові було, невідомо. Пішли, послухаємо акустику всередину. В цих школах такі прекрасні, світлі, великі вікна. Далі, от що мені сподобалося у Сластіонівській школі у селі Млинах, учіться, брати мої, думайте, читайте. От дійсно, так от правильно це написано. Далі, що мені впало вперше в очі, це отакий пол дерев'яний, і в той же час тут не грає ніде пол, абсолютно ніде. Він здається схожий на бетонний пол. Хоча насправді це звичайний дерев'яний дубовий пол. І ще одне таке величезне таке досягнення, зважаючи на те, що вікна закриті, вільно дихається, це саме тому, що в нас, ну, мене 1,80 м. Я думаю, що в мене 2 міститься туди, 3,60, орієнтовно 4 метри в висоту потолки. Тобто це саме по собі дає враження такого вільного дихання для дітей. Отже, на мій особистий погляд, то все зроблено для того, щоб діти вільно почували себе, були в світлому, чистому місці. Прекрасне місце, на мій погляд. А в чому хороші ці школи? Ну, таке враження домашнє, ніби ти прийшов додому, і в цьому домашній атмосфері, навіть оця кисла галича, вона здається такою смачною. Тим доказ такої домашньої ситуації в цих школах. Це вже село Лука. Не знаю, що тут знаходиться. В принципі, важко узнати, бо запитали тільки що мимо пробігаючого місцевого жителя, який сказав на русском язике, що він місцевий житель. Намагалися запитати, що тут знаходиться. Він сказав, це музикальна школа. Ну, я розумію. От і все. Але тут написано. Розклад роботи тренажерного зала. Ніхто нам не відкриває, але, можливо, не час, там з 17 до 19, і неділя вихідний, а сьогодні, мабуть, неділя. Але, те, що знаходиться всередині, не дає мені підстав говорити, що там працює чи щось. Пішли далі. Пам'ятаєте піонерський лагер у Луці? От ми проїжджаємо, і що цікаво, така висить дивна табличка. Національна історична пам'ятка. Виявляється, оце от місцевість, де ми знаходимося зараз, піонерський лагер. Тут була садиба
Туган Барановського, першого міністра фінансів України, першого академіка-економіста Української академії наук, класика світової економічної науки. Я цього не знав нічого. Виявляється, тут бігали піонери, а ці всі піонери бігали на місці, де була садиба першого міністра Української Народної Республіки. Ого. Ну от село Степуки. Більш не треба, оце дивимося туди. Там єдина жива істота, яка прийшла. Зараз привітаємося до неї. Бобік, привіт! Як би ви думали, де знаходиться в Степуках земська школа? Здається, що національне достояння українців – це кущі. Коли ми бачимо практично по всій Україні, церква в Нижній Будаківці була в кущах. Ми знайшли її в кущах. Тепер ми знайшли, ну, можливо, Голя Росимюк і раніше, звісно, знайшла цю школу. Але ми її знайшли. І, звичайно, якщо вона знаходиться в кущах у селі Степуки, це так, школу просто так заради 2-3 чоловік не будували. Отже, цю школу ходили, нехай вона малокомплектна. Тобто, звісно, що в неї ходили діти. Ну, давайте так, я звангую. Ну, можливо, чоловік 100. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі, скільки чоловік могло ходити отут в Степуках у цю школу, яка зараз у 2020 році знаходиться в кущах. Ну і карточка для донатів також там внизу. Пішли далі. Так, увага. Знімаємо замок, щоб всі бачили. Рухаємося. Ну тут темно і страшно. Я так зрозумів, що школа стоїть пусткою дуже давно. Незважаючи на все це, тут все збереглося в прекрасному стані. Тут топилося. Тепло розходиться по всій школі. Рухаємося далі. Я не знаю, хто тут, що тут. Ви бачили, замочку не було. Тому ми зайшли, подивилися, що тут відбувається. Хороший пол. Тут можна просто заводити дітей. І знову ж таки комини. Ви бачили, там в коридорі комини. Будовано так, що в одному місці топиться і вся будівля школи. Ні, тепло. Немає ніде холоду. Високі вікна, знову ж таки світло. Сластіонівська школа. Там, вона давно у такому стані стоїть. Ось та школа. Ну, скільки років? 5-10, ні? Та, ну, я знаю. Там, ну, діток давно там. Там вже давно немає. Давно. Діток давно. Так, що ви кажете, школи давно немає, а дітки де звідси? А дітки в Свиридівку ходили в Свиридівку. А тепер автобусом їздять, так? Ніхто, тут уже діток і немає. Діток нема? Уже немає. Самі внуки, то кажуть. Мої дітки ходили сюди в школі. Початкові класи, з першого по четвертий. Мало людей в селі? Мало, а скільки? 40 чи 52 людей. Земська школа зруйнована. В Западинцях в 2011 році школа Сластіон спалена. Земські школи Опанаса Сластіона. Це унікальне архітектурне явище на теренах Лохвицького, колишнього Лохвицького земства. І як їх зберегти? У мене немає рецепту по їх збереженню. Однак є приклади. От, наприклад, Бадакіанський НВК. Вони там створили унікальний музей. Унікальний музей історії села. Зараз, можливо, цей музей попаде в екскурсійний маршрут. І будівля школи цієї збережеться. Що такого визначного, видатного в цих будівлях? Це продумана система вентиляції, продумана система освітлення.
продумана система опалення, коли там невеличка кількість певного матеріалу дає можливість зберігати тепло на протязі всього дня. І дітки, які там будуть навчатися чи вже навчалися, вони отримували безпечне середовище для навчання. Вони не мали якихось пластикових матеріалів, які шкідливо на них впливали. Вони постійно мали якесь забезпечення повітрям, забезпечення освітленням. Я повторююсь, але справді це так. Чим закінчиться велике будівництво, мені невідомо. Але те, що в нас є такі пам'ятки, нам їх просто необхідно зберегти. На цьому все.